Біжу за Філа. В пам'ять про загиблого героя Юрія Коротова у Дніпрі організувала забіг. Зібралися рідні, друзі та товариші по службі. Мета – привернути увагу місцевих до збору підписів на підтримку петиції про присвоєння звання Героя України посмертно. Бігли на честь Юрія Коротова. Хлопець загинув 17 січня під Бахмутом. Прикрив собою побратимів від ворожого вогню. Тепер йому назавжди 26. Першим про смерть Юрія дізнався Геміт. Вони товаришували. Навесні минулого року хлопці разом добровольцями вступили до сил спеціальних операцій полку «Азов». 18 января мені позвонили наш общий друг. Він перший дізнався, так сталося, з іншого бату. І повідомив це приблизно о 11 годині, після чого в мене був, так сказати, синдром відказу, да, як це можна назвати. Це сильні потери для нас. Це неймовірні потери. Просто слава мені перед кайф потери. Юрія Коротова з позивним Філ друзі пам'ятають щирим, чесним та справедливим хлопцем. Таким він і залишиться для них, каже подруга дитинства Настя. Ми самого-самого дитинства росли в місті, гуляли в місті, шкодничали теж в місті. Для мене він назавжди запам'ятається тим хлопчиком Юрий, який завжди, які б в нас пригоди з ним не були, ми знаємо, що ми от з усього виберемося. Він такий цілеспрямований завжди був, сміливий. Юрій навчався у 129-й школі. Після закінчення 9-го класу вступив до енергобудівного технікуму. Там познайомився зі своєю дівчиною Дар'єю. Цієї весни планували одружитися. Я дуже його чекала, чекаю і вірю, що ми ще зустрінемося. Він завжди був, буде і є. І я дуже його кохаю, дуже його за ним сумую, але я відчуваю, що він завжди поруч і дає сил впевнено йти вперед. Юра любив спорт, займався боксом і грав у футбол. Весь вільний час проводив на стадіоні «Авангард», тож символічно забіг провели тут. Бігли за Філа і наживо, і онлайн. До забігу приєдналися учасники з усього світу. Бігли за Філа і знайомі, і незнайомі. Мета не лише згадати героя. Друзі полеглого захисника створили петицію про присвоєння Юрію Коротову звання Героя України. Прочитали в Фейсбуці, що сьогодні на нашому «Авангарді» проходить така зустріч, проходить такий забіг. І ми вирішили з моєю подругою спробувати наші сили. Нам по 65 років. Раз ми це зробили, значить ми ще можемо. Значить, Україна понад усе. Підписати петицію про присвоєння Юрію Коротову звання Героя України можна на сайті електронних петицій. Її номер 19-23-30. Ми в місті з папою, та Юра наш один. По-другому не буде. Будем пытаться делать все, чтобы подписали петицию, чтобы его не забыли. Понятно, что для нас он герой и для нас он любимый сын. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».